Ситуація на передовій залишається напруженою. За сьогодні ворог атакував 18 разів і один наш армієць поранений. Також травмований прикордонник на КПП Мар'їнка. Він підірвався на вибуховому предметі і нині в лікарні. Терористи гатять по всій лінії зіткнення. На приморському напрямку з кулеметів і гранатометів атакували наші позиції біля Водяного, Павлополя, Красногорівки і Широкиного. На Донецькому ворожа канонада не вщухала в районі Авдіївки і Кам'янки, а напередодні кількагодинні бої точилися біля Новолуганського. Звідти спеціальний репортаж Володимира Михайлова. Ви коли йшли, тут якраз пролетіло тут пару шальних, ну, таких не зовсім шальних пуль, тобто боєць вийшов, по ньому велося вогонь. На позиціях під Новолуганським нас одразу попереджають. Бойовики не чекатимуть заходу сонця. Вогонь на ураження тут відкривають вдень. Скорее всего, снайперская стрельба, потому как огонь днем просто так не ведется одиночными выстрелами. Два одиночных выстрела. Соответственно, это значит, человек сидел, наблюдал. Не просто так вели вогонь напередодні, але калібри були більші. Начало было рядом с правой стороны, первый прилет, потом был прилет чуть дальше, над головой пролетело туда дальше, по ту сторону, в сторону Новолуганского. Мина полетела туда, на фасадке с той стороны, с правой стороны взорвалась. Соответственно, потом уже начался мину, как бы миномет чуть успокоился, начал работать утес и АГС. Кулеметник Максим після доповіді командування прийнявся гасити ворожий вогонь. Потому що отсюда виходить обзор, видиш, откуда, знаєш, де їхня пулеметна точка утеса стоїть. Ти отсюда можеш туди відпрацювати, знаєш їхню вторую точку, откуда вони теж працюють. І виходить по очередності туди-туди. Насипаєш, щоб вони ні по сусідам, ні по нам більше не стріляли. Одна з ворожих позицій – лівий берег річки Луганка. І залізобетонний міст як укриття. От іде мост. Він за зеленкою. Полотно видно. А, все, я бачу. І колони такі вниз. Він длинний мост? Длинний. Саме звідти напередодні проросійські бойовики накривали українські опорники. Слева йдуть залізобетонні підпори, пліти. Вони там викопали, грубо говоря, полость. Прямо под плитами, поставили подпорки, выдолбали нору, укрепили ее сверху мешками. Они стреляют как раз из-под моста, вот это то, что я вам объясняю, из бойницы, изнутри. То есть достаточно очень надежное укрытие. Попри подвійну атаку, військовий бій витримали без втрати поранень. А от армійський годинник на позиціях отримав перший шрам. Насквозь. Насквозь. Висіли у нас часи, такі є тут армійські. Ну, теперь они не висят, а стоят, потому что как бы будет теперь память. Попала, по идее, ну, это 7,62 пулька. Что можно еще сказать? Это доказывает за то, что они бьют, в принципе, прицельно. Пробиті мішки, зрішечений годинник. Обстріл на цих позиціях розпочався прямо серед білого дня. Армійці кажуть, вогонь був настільки щільним, що кулі залітали прямо в укриття. А от з мінометів терористи вдарили не лише по українських опорниках. Частина мін полетіла по дачах Новолуганського. Міномет. Калібр? Міномет. 80-й, 82-й. Много таких? Ну так. Да. Вчора прилетіло дуже багато. Вчора було достатньо кількість. Сипали вони тут нормально. І по посадці дуже багато сипали. Тут дуже багато упало. Там кабеля у нас поперебивало. Армійці загасили вогонь бандформувань, коли вже сіло сонце. Володимир Михайлов, Микола Назаров, «Факти ICTV».